Бунт у Вінницькій психлікарні. Головні заколотники – працівники психотуберкульозного відділу. Вони випадково дізналися, що адміністрація медзакладу вже кілька років не виплачує їм 50% надбавки за інтенсивну і напружену роботу. А працюють вони з пацієнтами, в яких окрім психічних розладів, ще й туберкульоз і СНІД. Прохання мирно розтлумачити, чому гроші не нараховують, успіхом не увінчалися, і медики звернулися до суду. Відтоді конфлікт набирає оберті. Людей звільняють, виписують догани і навіть погрожують фізичною розправою. Адміністрація лікарні все заперечує, мовляв, працює в межах бюджету. У ситуації розбиралася Ірина Скосар. Поборемо туберкульоз у масштабах країни, втім боротися із сухотами скоро буде нікому. Чверть персоналу хворіли або хворіють на сухоти. Декому навіть у судовому порядку доводиться виборювати невиплачені надбавки до зарплати. Глухе село під Вінницею, у ньому психіатрична лікарня. Велика, єдина на дві області. 70 ліжок у ній для душевнохворих, у яких крім психічних розладів ще й туберкульоз зі СНІДом. Відкрита форма туберкульозу. Молодший медперсонал тубвідділу працює як на війні. А із засобів захисту лише саморобні марлеві пов'язки. Брак дезрощенів і одноразових масок спеціальних з фільтрами взагалі ніхто не бачив. Обуренню не було меж, коли дізналися, що недоотримують своїх же грошей. Нам не виплачували 50% до посадового окладу з метою профілактики професійного зараження туберкульозом. У нас є багато молодих людей, багато є хто перехворів. Ось вони, революціонери і заколотники. До судової тяганини їхній інфекційний відділ у лікарні вважали зразковим. Тепер дошка пошани порожня. Завідувачку звільнили, зі старшої медсестри зняли вищу категорію. А медична рада засудила всіх за непокору. Получати 1100 гривень і працювати з туберкульозом кожен день. Наш захист де? Якщо я ще СПІД і ще психіатрія, де мій захист? І туберкульоз. 5 місяців ми під ковпаком. Це невгодно, як і облтубу. Це неугодно також і обласній адміністрації. Лідерка лікарняної опозиції туберкульоз підхопила в своєму ж рідному відділенні. Вона перша і єдина, хто домігся того, щоб її недугу визнали професійним захворюванням. Щоправда, окрім папірця, це не дає жодних дивідендів. Боротьба за виплати надбавок Світлані вже коштувала посади. До того ж, їй і її родині почали погрожувати. Якщо ти не забереш позовну заяву суду і не примусиш працівників це зробити, значить головний лікар наймає бандюків, які дійсно зроблять по кусочках, провезуть твою ж дитину. Головний лікар усі закиди підлеглої медсестри заперечує. Брехня на брехні. Скрізь брехня. Ото, що дихне, то брехне. Утім, відразу дозволяє собі досить неоднозначні висловлювання. Сосолєва попрала всякі права і порядок нагляду за психічно хворими. Зробила свою контору, коротше, і все. За це вона і страждає. І постраждає ще. Звести медичний конфлікт до банальної антипатії двох людей не вдається, бо обласна програма протидії туберкульозу таки існує. У цьому документі чорним по білому написано, 50% за інтенсивність платити медикам таки мають. Утім, пан Сокур за документ програму облради не вважає. А це, виходить, якась програма. Є державні програми, які не виконуються, на 100%. Вони тільки виконуються на 30%. І що? Їх подають в суд? Проливає світло Вінницьке управління охорони здоров'я. Має бути додаткове фінансування з обласної ради. Тобто виділені додаткові кошти з обласного бюджету. Такого виділення додаткових коштів не було жодного разу. До того ж, адміністрація лікарні знайшла юридичну зачіпку. Мовляв, надбавок персоналу не повинні нараховувати, бо вони тубвідділення, а не тублікарня. Утім, заколотники здаватися не збираються і стоять на своєму. Туберкульоз всюди однаковий і вже готують позов до Європейського суду. Ірина Скосар, Олександр Царенко, Новий канал.